224 нових інфікованих, з них 8 – діти. Про таку добову статистику в Україні повідомляє Кабінет міністрів. Серед виявлених хворих переважають жінки – 54%. Особи від 30 років складає 82%. За останню добу найбільша кількість підтверджених випадків повідомлено з Києва, Чернівецької області, Львівської області та Кіровоградської області. На апарати штучної вентиляції легенів наразі перебуває 38 хворих. Дослідження на коронавірус нині проводять 39 лабораторій країни. На Дніпропетровщині зафіксували 48 випадків зараження. Результатів дослідження чекають іще 9 людей. Смертей у регіоні поки що немає, а переможців недуги досі 4. Тим часом поліція нагадує, в Україні заборонені усі масові заходи, зокрема і релігійні. Наближається свято Вербної неділі та Великодня. Всі благослужіння будуть проводитись без участі прихожан. Біля храмів та соборів під час релігійних свят будуть патрулювати наряди поліції. Та у разі встановлення правопорушень притягати винних до адміністративної відповідальності. Нагадую, що штраф складає від 17 до 34 тисяч гривень. Звертаємо увагу, що продаж гілок верби на вулицях міста заборонено. Для боротьби з вірусом Дніпропетровська лікарня імені Мечникова підготувала 180 функціональних ліжок. Вона прийматиме найтяжчих пацієнтів, кажуть в обласному департаменті охорони здоров'я. Для цього виділили окремі корпуси – терапевтичний, хірургічний та пологовий. Останній підготували для вагітних з COVID-19. Там є 70 ліжок для пацієнток, 6 маніпуляційних кімнат для матусь і стільки ж для немовлят. Крім того, на території лікарні встановили намет для первинного огляду інфікованих. У Дніпрі по медичну допомогу за добу звернулося 238 людей. Вони мали симптоми ГРВІ та грипу. Нових інфікованих коронавірусом у місті не виявили. Станом на зараз маємо ті ж 13 підтверджених випадків коронавірусної інфекції по місту. Троє з них уже одужали, 10 на лікуванні. 11 людей очікують результати свого обстеження. Мешканців, які схильні до весняної алергії, медики просять не панікувати. Таким людям радять розробити тактику поведінки на час епідемії. З цим допоможуть сімейні лікарі. Юлія Бублик, Оля Василець, новини 9 каналу.